Кавказ. Свій найвидатніший твір Станіслав Люткевич почав писати у віці 22 років. Це була зовсім молода людина. Завершив Люткевич «Кавказ» майже через 12 років, у 1914-му, знаменний рік, рік сторіччя від дня народження великого Кобзаря. Почавши писати «Кавказ», Люткевич поставив перед собою дуже амбітне, дуже високу мету – передати засобами музики, інтерпретувати найпопулярніший у той час в Галичині твір великого Кобзаря – поему «Кавказ». Твір, який розповідає про національно-визвольну боротьбу. Зовсім не випадково Люткевич звертається саме до цієї поеми Шевченка. Адже «Кавказ» Шевченка – це істинний шедевр, сповнений глибокого змісту, сповнений глибокого патріотичного громадського пафосу. І йдучи за задумом поета, так само геніально і талановито Люткевич передає у своїй музиці трагізм, героїзм, лірику, іронічний сарказм, показує, демонструє, відтворює чарівну українську пісню і нарешті підводить слухача до фіналу. Фіналу героїчного і водночас глибоко духовного. Деякі музикознавці вважають, що якщо би Люткевич за все своє життя написав лише «Кавказ» і «Заповіт», лише цими двома творами він би достойно увійшов у плеяду кращих європейських композиторів. Станіслав Люткевич. Кантата, симфонія на вірші Тараса Шевченка «Кавказ». Частини твору. Перша частина – «Прометей», друга частина – «Молитва», третя частина – «Скерцо, хортам і гончим слава» і фінал – «Борітеся, поборете». Виконавці – Львівський ораторійний хор, Симфонічний оркестр оперної студії Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка, художній керівник Юрій Бервецький. Головний диригент – народний артист України професор Іван Юзюк. Автор проєкту – постановник, народний артист України Микола Кацал.
Let's go!
голови державної адміністрації Михайла Цимбалюка та голови Львівської обласної ради Олега Панькевича.